Сокол, грифоник, беркут, титани подібні у минулому. В Україні триває підготовка свого зразку СВОТ – корпусу оперативно-раптової дії. І нині чоловіки пройшли найскладніше – курс виживання. Це психологічна підготовка, фізична підготовка, вогнева підготовка. І на даний час проходять найскладніший етап, який складає з себе п'ятидобовий курс виживання, де кандидати повинні показати свою психологічну стійкість і фізичну стійкість. Найважчий останній день курсу – 20-кілометровий марш кидок пересічною місцевістю. Все несем, вся екіпіровка. Екіпіровка? Скільки? Все, що повинно бути. Скільки вагою? Приблизно 30 кілограм. Їда, лопатка. Коротше, все. Конкурсний набір до нового спецназу оголосили ще наприкінці жовтня. На першому етапі документи подавали колишні спецпризначенці, на другому – всі охочі. Тепер фінішний етап – перевірка на витривалість. Це п'ятидневка, показує, хто є хто. І по статистиці, яка є во многих спецпідрозділеннях, на даному етапі наші 33 побіли, поставили рекорд, і вибило тільки 3 чоловіка по собственному желанию. У Міністерстві внутрішніх справ інформували, заявки на вступ до КОРДу подали понад 7 тисяч осіб. Ну, ми знаємо, що впораємось. Готуватися, готували, звичайно, і психологічно, і фізично. Всі хлопці готові, всі впевнені, всі йдуть вперед, назад, ні кроку. Нагадаю, інструкторів для КОРДу готували американські спецназівці. Сам же підрозділ буде ділитися на 3 частини відповідно до поставлених цілей. Забезпечення громадської безпеки, штурмові операції в особливих ситуаціях та спеціалісти спеціального призначення. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.